Херсонщина побила рекорд. Явка виборців на дільницях для голосування, за даними Центральної виборчої комісії, склала лише 37,41%. Це найменший показник на підконтрольній Україні території. Не дивлячись на невелику явку на дільниці, місцеві вибори у Херсонській області відбулись. Всі етапи виборчого процесу відслідковували представники громадянської мережі «Опора», які вже зранку озвучили перші результати спостереження. Низький відсоток жителів області, що прийшли виконати свій громадянський обов'язок, пояснюють кількома факторами. Це і розчарування, це і, скажімо так, незрозумілість для багатьох виборців самого процесу, за кого голосувати. Величезна кількість була тих, яких жодних поміток не фіксували на бюлетенях. Люди просто не могли розібратися, що з чим, і, відповідно, не демонстрували своє волевиявлення. Що ж стосується перебігу виборчої кампанії, то представники «Опори» фіксували низку порушень під час голосування. Перш за все, це незнання закону України про місцеві вибори членами дільничних комісій чи відверте його порушення. Ключовим фактором стала, скажімо так, нестабільність виборчого законодавства. Члени комісії просто втомлюються перевчатися, і ми фактично кожен рік готуємо нових. Ця підготовка недостатня. Комісії, по великому рахунку, не знають навіть базових норм закону і його не дотримуються. Плюс ми масово фіксували наявність, і це непогано, що якби суб'єкти виборчого процесу вчать своїх членів комісії, але, скоріше за все, вони мають їх вчити якісно. Явним прикладом є факт непроштампованих бюлетенів на одній з виборчих дільниць. Окрім цього, у день голосування була помічена прихована агітація та випадки підкупу виборців. Фіксувалися підвози на острові, в центрі, в Таврійському, в Антонівці. Чомусь водії ховалися і намагалися втекти. Люди, які фіксувалися як адміністратори або ті, що супроводжують цей процес, дуже швидко втікали з списками. Відповідно, плюс до того фіксувалися і там шампанські бутерброди в цих автобусах, різноманітна агітаційна продукція. Так само йшли масовані заяви про підкуп. Називалися суми від 50 до 200 гривень по місту Херсону. Інколи це мали прояв таких конкретних продуктових наборів. Чимало проблем було пов'язано із наявністю на дільницях виборчих бюлетенів. Мало того, що в надрукованих бюлетенях було чимало помилок та неточностей, та ще й виборчі комісії отримали їх не в достатній кількості, що могло призвести до зриву виборчого процесу. Наприклад, на одній з дільниць в місті Херсоні не вистачило 500 бюлетнів. Ми зустрічали цифру 380. Ми не зустрічали жодної дільниці, яка отримала точно по встановлених кількості бюлетенів. Вони в середньому фіксували різницю між десь 5-8 по кожному з пунктів отриманих бюлетнів до 40, 30, 50. Ну, ось рекордсмен – це був близько 500 бюлетенів, які по одній опції не зійшлися. Представники «Опори» фіксували всі порушення, на підставі яких мають намір писати заяви до правоохоронних органів і відстоювати закон у судовому порядку. Дарина Дишкант, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».